Привіт, друзі! В мене інформація для тих осіб, які планують повертатися в Україну і не знають, чи потрібно буде їм проходити 14-денну самоізоляцію. Тому, якщо вам потрібна ця інформація, то додивіться це відео до кінця. Ну що ж, поїхали! 15 червня Міністерство охорони здоров'я оприлюднили список країн, з яких можна буде повертатися в Україну і не проходити 14-денний карантин. І також країни, які ще все-таки входять в цю червону зону, тобто потрібно буде проходити 14-денну самоізоляцію. Посилання на список цих країн я залишу в описі під цим відео. Мій канал більш пристосованіший для заробітчан, які знаходяться на території Польщі. Тому для вас я повідомляю, що якщо ви будете повертатися з Польщі в Україну, то вам не доведеться вже сидіти 14-денну самоізоляцію. Тому, якщо у вас закінчуються документи і ви плануєте знову повернутися до Польщі, а саме відкривати візу і повертатися в Польщу, то ви можете вже зекономити 2 тижні. Тому сміливо собі повертайтеся і поки що ні за що не переживайте. Обов'язково дивіться, коли було опубліковано це відео, адже ця інформація може змінитися. Тому запитуйте в коментарях, чи актуальна ця ще інформація на той день, коли ви пишете цей коментар. Для тих, хто хоче повернутися в Україну будь-яким прямим рейсом, поки що я не можу надати такої інформації точної. Як повідомляють різні ЗМІ і також прикордонна служба України, що вже від 15 червня відновлені авіасполучення з іншими країнами. Тому я гадаю, що якщо ви будете повертатись з якоїсь країни, то вам безпосередньо потрібно буде уточнювати в авіаперевізника, чи є можливість долетіти до України, чи є така можливість долетіти з пересадками до України. Для тих, хто планує повертатися в Україну, рекомендую скачати собі такий додаток, як BlaBlaCar. Я не рекламую його, просто рекомендую від себе, тому що всі мої друзі ним користуються і повністю задоволені перевезеннями з іншими людьми, які їдуть в Україну чи в ту чи іншу місцевість. Наразі автобуси поки що не їздять. Я кожного дня спостерігаю за інформацією на сайті прикордонної служби України та Польщі, чи щось там не змінилося. І наразі вони пишуть тільки, що ведуть переговори з польською стороною про те, щоб зменшити черги на кордоні. Адже, як я виставляв раніше відео, яке ви можете побачити тут, про те, що на пішому кордоні кожного дня збільшуються черги від 1 червня. А наразі у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до наступного відео. Побачимось!